Зміни у земельному законодавстві України з 1 січня цього року покращили роботу по веденню Державного земельного кадастру, розповідають чиновники. Земельна служба отримала національну кадастрову систему. Тепер територіальні органи Держземагентства реєструють земельну ділянку як об'єкт і надають відомості про неї, тобто витяги з Державного земельного кадастру. А вже державну реєстрацію права власності на землю на основі цих витягів проводять територіальні органи юстиції. Якщо до нового року ми працювали з перехідною реєстраційною системою, і необхідно було проводити роботу в два етапи: спочатку визначати кадастровий номер, потім реєструвати земельну ділянку, то на сьогоднішній день ми можемо це робити в процесі одного етапу, тобто в процесі реєстрації земельної ділянки ми зразу визначаємо кадастровий номер. І, відповідно, ця національна кадастрова система формує зразу відомості з Державного земельного кадастру. Тобто надаємо витяг, який в подальшому необхідний буде громадянам для того, щоб вони зверталися в реєстраційну службу для проведення реєстрації права власності на земельну ділянку. Для того, щоб зареєструвати земельну ділянку, громадянам потрібно подати пакет документів до Державного кадастрового реєстратора. В основному це є технічна документація із землеустрою, яка містить в собі повну інформацію про земельну ділянку. Також підстави надання цієї земельної ділянки – це може бути рішення або розпорядження, правоустановлюючі документи відповідно на ту чи іншу організацію, якщо це юридична особа, паспортні дані, кадастровий план земельної ділянки, який інформує нас про те, що ділянка відповідно має свої проміри, площу суміжних користувачів. А також додається ще електронний документ, це є записана на диску інформація в електронному вигляді, обмінний файл, відповідно з яким ми працюємо вже в національній кадастровій системі. Земельну ділянку реєструють не більше 2 тижнів. Витяг видають протягом 1 дня. Національна кадастрова система спростила процедуру не лише для працівників служби, а й для громадян, які звертаються до них. Документи для реєстрації земельної ділянки замість власника можуть подавати, до прикладу, уповноважені представники землевпорядної організації. Зараз, розповідає Галина Кравченюк, чимало громадян, в основному пенсіонерів, переоформляють земельні ділянки на садові товариства. Замість десятка людей документи може подавати один – досвідчений та обізнаний із законодавством представник фірми. Люди приходять вже за витягом, який підтверджує, що їх земельна ділянка зареєстрована і отримала кадастровий номер. Громадяни, які хочуть зареєструвати земельну ділянку у межах Тернополя, можуть звертатись до державних кадастрових реєстраторів за адресою Лисенка, 20А. Якщо ділянка на території Тернопільського району, за адресою Кривоноса, 10 в обласному центрі. Решта населених пунктів області також мають територіальні відділення Держземагентства.